Доброго ранку. На каналі ЮА Житомир випуск новин. У студії Леонід Харшан. За минулу добу на території області під розділами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій зареєстровано 8 пожеж, травмованих і загиблих немає. Одна людина отримала травму внаслідок опіку у побуті. За минулу добу також зареєстровано повідомлення про виявлення одного артилерійського снаряду часів Другої світової війни. Наші кореспонденти з'ясовуватимуть, чому в бюджеті області та міста Житомира не передбачені гроші на виходжування недоношених дітей. 15 листопада моя колега Антоніна Туга зустрілася з жінкою, яка народила передчасно. Із двійні первістки вижила дівчинка. Як розповіла лікар обласного перинатального центру Майя Смоляр, передчасні пологи трапляються у кожної десятої матусі. Було 29-та неділя вагітності, нас прооперували і ми народили Анечку і Артемочка. Вони народили завдяки сучасним репродуктивним технологіям, які є в неонатології. Це сучасна апаратура, і дихальні апарати, і кювези, і апаратура, яка дозволяє слідкувати за цією дитиною. Вага в них була дуже маленька. Анечка народилася кілограм 250, Артемчик у нас кілограм 450. За рахунок того, що вони були недоношені і незрілі, вони не могли самі дихати, в них були проблеми шлунково-кишковим трактом. Тобто всі проблеми, які передбачувані у недоношених дітей, особливо з такої вагової категорії. Анечка в нас якось так бистренько пішла. Анечка, скільки тобі рочків? То скільки, скажи. Скільки? Це скільки? Ну, а з Артемчиком все було, тобто з кожним днем все було хуже. Ми 16 лютого народилися, 15 вересня його не стало. Якщо народжується з однаковою ваговою категорією дівчинка і хлопчик, то шансів до більш швидкого виходжування у дівчаток, як правило, більше. Вона була на штучній вентиляції легень, вона потім була на допоміжній вентиляції. Але вона вижила. Для кого не секрет, що виходити недоношену дитину – все це, на жаль, матеріальні проблеми, з якими стикаються батьки. Перші 18 діб, коли йдуть дуже такі технології активні, допомагає нам лікарняна каса зберегти батьківські кошти. Але, на жаль, решта падає на плечі батьків. І для того, щоб виходити дитину вагою до кілограма на сьогоднішній день, навіть при благополучних обставинах це десь близько 100 тисяч гривень. Тож наші кореспонденти з'ясують, чому держава не бере на себе хоча б часткове відшкодування витрат на виходжування недоношених дітей. За минулу добу у Житомирі народилося 7 дітей, з них 5 хлопчиків і 2 дівчаток. Так, в обласному перинатальному центрі на світ з'явилося 2 хлопчиків та 1 дівчинка, а у пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилося 3 хлопчиків та 1 дівчинка. І на завершення випуску прогноз погоди, за повідомленням синоптиків, сьогодні у Житомирі протягом дня прогнозується хмарна погода. Температура повітря від 1 градусу морозу до 3 градусів тепла, зараз у Житомирі плюс 1. Наступний випуск новин о 13:30, а програма «Ранок» на каналі ЮА Житомир триває.